Наш інформаційний вечір триває, як і анонсувалось, в ефірі телеканалу МТВ проєкт «Маріуполь онлайн». В студії для вас працює Яна Саванкова, і ми працюємо для вас знову ж таки наживо. Це означає, що ви можете зателефонувати до нашої студії за номерами телефонів, які бачите на своїх екранах, або доєднатись у прямій трансляції в Фейсбуці, там також ми відстежуємо ваші коментарі. Отож, сьогодні ми будемо говорити про те, як наше місто готується до 3 вересня, коли розпочне свою роботу інвестиційний форум. В студії я зустрічаю гостя. Це Олександр Любимов, підприємець, глава Офісу простих рішень та результатів Ради національних реформ. Вітаю. Добрий вечір. Отже, ми пам'ятаємо, що в нас вже проводився такий форум, але давайте нагадаємо нашим телеглядачам, що це взагалі такий інвестиційний форум і чим відрізняється цей інвестиційний форум від того, що був у 2019 році. Добрий вечір, зрителі. Значить, розкажу о форумах. Це різний форум. Якби сама задумка форуму одна і та ж. Да? Це привлечь инвестиции, показать инвестиционный потенциал регионов, страны и тому подобное. И когда проходил форум под главенством президента в 2019 году, это был национальный форум всеукраинский, то есть там презентовались проекты всеукраинского масштаба, да, и партнеры там иностранные, местные, на проекты те, которые были украинские. Мы проводим 3 сентября офис простых решений результатов, спину с Мариупольской местной радой, локальный наш, Мариупольский инвестиционный форум, куда мы приглашаем всеукраинских инвесторов и где будем раскрывать потенциал и инвестиционные проекты нашего города, именно непосредственно Мариуполя. Угу. Тобто ви є ініціатором, можна сказати, спільно з міською радою. Ініціатор этого офіса простих рішень после двух візитів в Маріуполь, Михаил Саакашвили, да, помните, приезжал два раза в Маріуполь. Он увидел шикарный потенциал Маріуполя, как туристического, так в разных направлениях. И вот у него такая родилась идея, и он предложил Маріупольському міському голові Бойченко Дмитрию Сергеевичу провести вот такой вот инвестиционный форум, чтобы раскрыть потенциал Маріуполя. Угу. Ну, розкажіть, будь ласка, якою буде програма, кого там запросили, які спікери і що вони взагалі нам розкажуть, коли будуть виступати на цьому форумі? І, до речі, де він буде проводитись? Форум будет проходить в Мариуполе Левый берег. Это мультицентр Левобережный, который шикарно там недавно проходился региональный форум. Очень это классная локация. Вот. Сучасно, у нас да, такая да, он будет проходить там непосредственно. Гости у нас будут приезжать разного уровня. Всех я вам назвать не могу, это своего рода такая будет интрига. У нас будут и с Верховной Рады представители приезжать, у нас будет министр приезжать, у нас будет руководство области приезжать, да, непосредственно Михаил Саакашвили будет приезжать. Вот. Вести у нас модератор будет из Форбса, представитель Форбса. То есть очень интересные будут люди, которых вы сможете увидеть 3 сентября в прямом эфире. Вот. И там уже буде інтересніше. Угу. Ну, так, ми побачимо в прямому ефірі, це безумовно. І, до речі, Маріупольське телебачення буде транслювати цю подію, тож ви, шановні телеглядачі, зможете це побачити власними очима. Сьогодні ми так передчасно поговоримо про те, про що там взагалі буде йти мова. Розкажіть нам, будь ласка, аби розуміли телеглядачі, інвестиційний форум, добре, на що він нам? Тобто це не буде таке, що просто там про щось поговорили і забули. Можливо, якісь конкретні будуть прийняті рішення, про якісь вкладені інвестиції, ціні залучення до Маріуполя, щось нове ми побачимо у підсумку. Да, повторюсь, основна задача цього форуму – це привести потенціальних інвесторів, де ми будемо презентувати наші інвестиційні проекти. Да? У нас є ось такий от 5 инициатив Мариуполя, угу. Да, и в которой это и аэропорт, и бетонная дорога, медицинский кластер, там мясские набережные, там железнодорожное сполучение. То есть вот эти вот все проекты мы будем раскрывать. Также у нас там новые добавили еще там канатная дорога, да, угу. Где мы будем показывать вот эти вот все, раскрывать эти моменты. Вот. Если взять, вот мы сейчас ориентируемся, например, Батуми. Да, в Батуми, почему именно пример Батуми, многие спрашивают. А Батуми, он чем-то похож на Мариуполь, там была и промышленность, и он был небольшой, в нем не был развит туризм. И команда Михаила Саакашвили очень быстро развила туризм в Батуми. И вот зачем выдумывать велосипед, если он уже выдуман, его дорабатывают, и по этой модели будут реализовывать у нас эти проекты. То есть успешная модель применяется, и все упрощается, реализовывается. Тобто, я так розумію, що це просто ви будете пояснювати інвесторам, чому варто сюди вкладувати інвестиції? Чому варто, да, що це безпечно, що це шикарно, це престижно і це робота. Тобто інвестиції живі, проекти живі і, допустим, такий самий крупний аквапарк в Україні,
это действительно это будет магнит шикарный для всего украинского туризма и для закордонного туризма. Потому что мы хотим Мариуполь сделать вообще туристический город не только для украинского туриста, а и закордонного туриста, чтобы привлечь еще. І це все ж таки буде про регіональний розвиток. Там ви не тільки будете казати про розвиток і залучення інвестицій до нашого міста. Це буде і про інші міста Донецької області йти мова, так? Я так розумію, правильно? Ні, непосередньо у нас форум про Маріуполь. Про Маріуполь, да. Тож форум називається «Маріуполь 2030». У міста є стратегія до 2030 року, і непосередньо ми цю стратегію будемо двигатися. Зараз я пропоную подивитись сюжет про стратегію розвитку Маріуполя 2030. Власне, до нас неодноразово дійсно приїжджали до Маріуполя зарубіжні іноземні гості, які бачили, як ми розвиваємось. Ми розповідали їм, чому варто вкладувати інвестиції в Маріуполь. І зараз ми подивимось матеріал про те, яким чином ми будемо розвиватись до 2030 року, за якими напрямками саме. І продовжимо нашу розмову з гостем. Тож увага на екран, будь ласка. Це дитячий ясла-садок номер 32 «Дивосвіт». У День незалежності України тут відкрили двері для малечі. Оточі куби, що ви шлють, машинки. Разом із дошкільнятами на екскурсію завітали і батьки. Тут була все старе, що якби, ну, для совєтська. Ці час, ну, просто шикарно. Нам дуже подобається. А ребенок так взагалі в восторгі. Такі умови будуть сприяти розумовому та фізичному розвитку малечі, вважає вихователька Ольга Харченко. Вся нова мебель, дітям буде удобно, воно по росту, нові постельки, нові кроватки, ігрушок дуже великий вибір, пособие педагогічне, яке для розвитку дітей, техніка. Когда можешь показать магнитная доска, где можешь повесить материал и полностью все рассказать деткам. Доступно, яскраво. На подвір'ї – дерев'яні альтанки, спортивні майданчики, а всередині – нові меблі, іграшки та навіть освітлення. Тут є ресурсна та сенсорна кімнати, фізичний та масажний кабінети. Також тут працюватимуть фізінструктор, психолог, дефектолог і логопед. А це – музична зала. Уважно дивимось на тінь, що зображено угорі. Ось молодець, відгадав. Пограти у гру запропонували й гостям, які також приїхали подивитися на відкриття садочка. Швидкість реакції. Треба робити? Ніжками швидко зловити. Ану, покажіть, дорослі, як грати. До ремонту тут було усього 9 груп. Наразі збільшили до 11. Із них 3 спеціалізовані для особливих дітей. Це сучасний вже європейський дитячий сад. Теплый, энергоэффективный, с расширением количества групп и с расширением возможностей на инклюзивных детей мы построили здесь, на левобережье нашего. Ремонт розпочали у квітні 2020 року завдяки фінансуванню з боку держави, Європейського інвестиційного банку та обласного бюджету. До реконструкції, до ремонту максимальна потужність дитячого садочка складала 170 дітей. При цьому враховані всі необхідні потреби інклюзії і наразі при відвідуванні вказаного закладу ми мали можливість бачити безпосередньо і дітей з особливими потребами, які перебували. Реалізацію програми «Велике будівництво» продовжують по всій Донецькій області. У Маріуполі це другий заклад. Я хочу поблагодарити за те, що це перший об'єкт включили «Велике будівництво». Второе, що ми отримали регіональну субвенцію, отримали національну субвенцію. От тут ми, грубо говоря, бачимо 100 мільйонів, 40, які ми отримали в рамках «Великого будівництва», і 60 мільйонів ми отримали від наших європейських партнерів. Ще раз вам нагадаю, шановні телеглядачі, що працюємо ми в прямому ефірі, тож, будь ласка, телефонуйте до нашого ефіру. Сьогодні ми обговорюємо інвестиційний форум, який вже скоро відбудеться в нашому місті 3 вересня. Тож, якщо маєте питання або якісь поточнення хочете зробити, будь ласка, телефонуйте і питайте нашого гостя. Він залюбки дасть відповідь на усі турбуючі вас питання. Отже, назва форуму, так, «Маріуполь-2030 та великі інвестиційні можливості». Які саме об'єкти ви будете пропонувати і показувати майбутнім потенційним інвесторам, аби вони в них вкладали гроші і вони були реалізовані в нашому місті? Я бачу, у вас тут є 5 ініціатив, можливо, про щось конкретне ви нам скажете. Да, начну, наверное, с самой первой, самой важной такой нашей инициативы – это строительство аэропорта. Угу. Да, даже сейчас взять, если потенциальных инвесторов, да,
они сразу спрашивают, а как вам добраться? Самолеты к вам летают? И когда мы говоришь нет, но это сразу отталкивает инвестора, а к вам даже самолеты летают, да? Поэтому вот мы первую инициативу строим, это строительство аэропорта, который повысит наш рейтинг, да? Соответственно, упростит логистику для тех же инвесторов и вообще для людей добираться к нам, да? Также из этой инициативы есть и залезный час получения. Ведь сейчас у нас к нам один поезд идет в 18 часов, второй поезд идет в 13. И для реализации этой инициативы нам тоже нужна государственная поддержка, поддержка министерств, которые занимаются развитием региональным развитием. Вот, потому что линию нужно обновлять, нужно электрифицировать линию, нужно там дополнительные параллельные пути построить. То есть вот, и мы принимаем в этом участие, потому что ну, вот вы ездили поездом вообще? Маріуполь-Львів – це мій найулюбленіший. Да, скільки він зараз йде? Майже 30 годин. Вот. Наша задача – сократити це як мінімум до 20 годин. Тому що ну, їхати, тим більше в тих старих вагонах, це зараз дуже тяжело і сложно. А там ще є кондиціонування кудись поділось. Там є, знаєте, тільки декілька вагонів, і те, це вважається люкс-вагони, які заброньовані за декілька місяців, і в них ти не попадеш. Тобто вот, хотілося видите, і ми над цим працюємо, тому що чоловік, який їде в Маріуполь, в таких условиях на Львова буде їхати, він скаже, да я не хочу больше в Мариуполь ехать, потому что вот этот отталкивающий фактор, вот такие сложности с логистикой к нам. Поэтому аэропорт залезный сейчас получение. А также один из шикарных тоже проектов есть медицинский кластер. Угу. Медицинский кластер это такой проект, где, который подразумевает клиники, прям медицинский город, где будут разноплановые клиники, где будут прям и университет медицинский, где сразу будут студенты обучаться. И этот медицинский кластер позволит, там пропускная способность людей будет 1 000 000 людей. То есть это не только для города, для области весь проект. То есть вся область получит качественную, высококвалифицированную медицину в Мариуполе. Тут очень важно, чтобы были кадры. Вот, да, поэтому там будет сразу предусмотрен университет, где будут эти кадры обучаться. Вы правильно заметили, на самом деле большая нехватка медицинских кадров даже для тех клиник, для тех больниц, которые у нас сейчас есть в области. Поэтому над этим тоже работаем. Есть там проект, сейчас планируется привлечение молодежи, обучение медицины, потому что это сильно проблема. Вот. Ну и, конечно же, наш туризм – это наши миски набережные, которые у нас уже есть проекты. Сейчас уже там даже есть несколько вариантов, как может быть выглядеть набережная. Там проходили конкурсы, это тоже шикарные там проекты. И тоже смотришь на эти картинки, они привлекают, уже хочется попробовать, посмотреть, увидеть и приехать на этот пляж, который планируется построить. Это тоже все по Привабласти туристичного Мариуполя. Вот. И, конечно же, у нас промышленный город, у нас портовой город, и есть такая инициатива – строительство бетонной дороги. Угу. Это для чего это нужно? Чтобы наши дороги городские не разбивались большегрузным транспортом, потому что у нас с завода идет тяжелая техника в порт, да, по городу. Это там зерновозы, потому что у нас в порт едет все. И вот эта бетонная дорога, она очень важна. И она повысит экономический потенциал нашего региона. Да, то есть все к нам поедут, не вберятся к нам, потому что у нас будет проще дорога. То есть, и вот эти все, это как комплекс. Комплекс для развития нашего региона, как экономически, так и со всех сторон. Це основне, це єдине, про що ми будемо казати, або є ще якісь об'єкти, там, можливо, додатково соціальні, якісь у нас інфраструктурні об'єкти будуть побудовані, на які ми хочемо залучити інвестиції. Да, є ще не, які не включені, це зовсім свіжі ідеї, які будуть вже теж на форумі презентовані, о них вже розкаже міський голова, там нові ініціативи, і це вже розкаже непосередньо на форумі, вже там буде теж ізюмінка. Тобто наше завдання, це ми продемонструємо оці наші плани, що ми хочемо ось все це, і показати інвестору, що варто сюди інвестувати, треба сюди вкладати гроші, аби ми могли в Маріуполі реалізувати все це. Так, я так розумію? Да, совершенно верно. Также у нас будут спикеры, которые расскажут, что безопасно наш регион вкладывать. То есть, да, мы подходим к комплексу к этому вопросу. Мы не просто сказали, давайте вкладывать. Мы обгрунтуем все моменты, что нет рисков, что это безопасно, что это нужно, необходимо. Ну, то есть, все полностью будет там разъяснено. Угу. Ну, и скажи, пожалуйста, кто сам будет инвестировать? Это приватные инвесторы, або это держава, кто будет вкладывать гроши в Мариуполь? Разные проекты по-разному. Допустим, если строительство аэропорта, да, это стратегический объект, здесь и государство будет принимать участие, и частные инвесторы будут принимать участие, потому что взлетно-посадочная полоса строится за государственные деньги, а уже непосредственно терминал и все коммуникации подводятся там за местный бюджет, либо за инвестиции частные. Ну, скажите, будь ласка, за останні роки ми бачимо, що в нас дуже багато нових об'єктів з'явилось, ми дійсно розвиваємося, не може не радувати. Тобто я так розумію, що інвестори все ж таки лояльно ставляться до інвестування в Маріуполь, і вони як взагалі реагують?
зараз ви їм представите. Наскільки такі очікування позитивні, що в нас будуть вкладати гроші, все це ми реалізуємо в найближчим часом? Да, благодаря нашему мирскому главе Вадиму Сергеевичу Бойченко, да, Мариуполь является лидером в передовых всех направлениях, да, в развитии лидера, да, Мариуполь является лидером. Также мы лидеры по привлечению инвестиций, как я недавно говорил, многие даже в области завидуют нам, доброй зависти, да, что мы завидуем. И непосредственно, когда люди видят картинку, сколько у нас прошло изменений, да, люди верят в то, что можно вкладывать, потому что действительно Мариуполь, который рядом на линии разграничения, Мариуполь, который был там в 2014 год, и сейчас взять Мариуполь 21 год, это два разных совсем Мариуполя. То есть Мариуполь современный, и многие города просто завидуют нам. И, соответственно, когда видят, что наш мирский глава смог уже сделать такую картинку, ему верят, что он еще может делать лучше, и в эти проекты есть доверие. Потому что когда-то те же набережные, да, которые уже левый берег реконструируются, тот же сквер, драмтеатр, тоже он когда-то был так вот выглядел на бумаге, да, а сейчас уже, посмотрите, он уже реализован из проекта, он уже реализован в готовый парк. Как тысяча мелочей, да, наша там площадь, это же тоже там уникальный проект, который там получил тоже на граду по своей уникальности. Угу. Соответственно, это тоже когда-то было, лежало вот так вот в презентации. Вот. Но благодаря мирскому главе, его упорству эти проекты реализовались. Также и эти будут проекты реализованы. Угу. И мы непосредственно, как офис простых личных результатов Рады национальных реформ, помогаем в этом мирскому главе, потому что у нас непосредственно коммуникация с офисом президента, с министерствами все, где мы эти все проекты доводим, презентуем, рассказываем и сопровождаем. Угу. Ну, зазвичай, наскільки так відомо, задля там залучення інвестицій, аби реалізувати будівництво або там реконструкцію якогось об'єкту, ось ці моменти стосовно вкладання грошей в щось, це щось таке не те, що другорядне, але зазвичай люди цього не бачать, не чують, тобто це ті перемовини, вони відбуваються поза очима, так? Ви вирішили це показати всім, провести цілий інвестиційний форум. Ви ось скажіть, будь ласка, наскільки складно було це організувати і яка мета, я правильно розумію, то, що ви захотіли просто, щоб всі про це почули, як це відбувається, вивести це на такий рівень? Ну, також ми Маріуполь є самим прозрачним містом Украины. Угу. Да, у нас, мы ничего не скрываем, у нас все есть на сайте Мариупольской Мирской Рады, мы можем все посмотреть, все проекты, все инициативы, всю документацию. Да. Соответственно, почему это все именно проводится форум? Да, это чтобы показать в очередной раз, как у нас все прозрачно и насколько мы крутые, насколько у нас много крутых, шикарных проектов и что мы стремимся быть впереди. Да, на самом деле не просто организовать форум, не просто пригласить тех спикеров, тех гостей, которые будут у нас на форуме, потому что большая загруженность, но благодаря нашему офису, да, мы пригласили этих людей, которые также будут помогать в реализации наших этих инициатив. И вот мы этот форум проводим. Ну и звісно ж, цікаво людям було почути про те, що ви плануєте, але, мабуть, ще більш цікаво почути, коли вони вже все це побачать і від чого це залежить. Ось, мабуть, про кожну таку ініціативу, аеропорт, медичний кластер, коли все це ми побачимо і цей результат буде видний. Ну, от я скажу вже, да, по двом ініціативам, да, аеропорт. Нас вже включили в десятку авіахабів України. То есть есть такая стратегия разбудова авиахабов в Украине и 10 городов. И Мариуполь есть в этой десятке. Это уже большая победа, что нас включили в этот большой проект. Также по медицинскому кластеру. Есть тоже у министерства стратегия развития медицинских кластеров в стране. И мы тоже уже есть в этой стратегии по строительству медицинского кластера. Это тоже уже большая победа, поскольку оно не только у нас уже лежит, оно есть уже в министерствах. Вот. По этапно, конечно, это все не быстро. По аэропорту у нас единственное, в чем осталась загвоздка, это получить разрешение от военных наших. Сейчас у нас есть там две локации, которые согласовываются. Еще не обрали конкретную, якого? Да, еще не обрали конкретную локацию. У нас две локации есть. Одна ближе чуть к Мариуполю, вторая чуть дальше. Одна возле Мангуша, а одна возле Стародубовки. Угу. Да. Конечно, нам интереснее та, что ближе, Мангуш, потому что возле Мангуша... Нам бы взагалі цікаво було в Маріуполі. Да, нам бы, конечно, наш аэропорт, согласен, да. Но из того, что есть, нам интереснее Мангуш, потому что нам проще коммуникации подводить к аэропорту, потому что все ближе, да, чем Стародубовка, где дальше. Но Стародубовка интересна тем, что она открывает все Приазовье, потому что Стародубовка – это граница между... Запорізькою та Донецькою областью, там, да. И Бердянск может приезжать. Да, соответственно, открывается все полностью у нас побережье. В Запоріжжі вже є аеропорт, їм нічого страшного. Нам би ближче.
Да, поэтому мы ориентируемся, что ближе к нам. Угу. И плюс-минус, до какого року реализуются проекты? 2025? Чи взагалі ось Маріуполь 2030 в нас називається форум? Вот мы ориентируемся Маріуполь 2030. 2030, да. То може ще нам близько 10 років чекати цього? Не факт, тут же проекти больші, угу. Каждый проект разный по сложности. Угу. Да, то есть, опять-таки, все зависит от финансирования. Так. Насколько будет быстро получаться у нас финансирование, то, соответственно, быстрее будет проект строиться. То есть тут много факторов. Тяжело, так сказать, знаете, пообещать, сейчас построим через год, а не построим, сказать, что обещали. То есть мы подходим к этому качественно, грамотно и взвешенно. Угу. Добре, почули вас, тем не менш, все ж таки добре, що є такі плани і що все ж таки воно все реалізується наприкінці. Дякую вам, пане Олександр, що сьогодні завітали до нашої студії. Нагадаю, що гостем програми був Олександр Любимов, підприємець, глава Офісу простих рішень та результатів Ради національних реформ. Сьогодні ми говорили про інвестиційний форум, який відбудеться в нашому місті 3 вересня. І хочу відзначити, що наш телеканал буде в прямому ефірі транслювати цю подію. Тож, будь ласка, дивіться наш телеканал 3 вересня і ви все самостійно побачите своїми очами. Отже, з вами я прощаюсь до п'ятниці. Бажаю вам гарного вечора. Бережіть один одного. На все добре. We'll be right back.